главная тема сегодняшнего дня – это то, что сайт «Миротворец» заявил о своем закрытии. Сегодня появилось это на главной странице ресурса о том, что прекращают свою деятельность в связи с, процитирую, сложно так сейчас это же найти. Так у нас есть представитель сайта, он может сейчас рассказать. Не представитель сайта, насколько я понимаю, Игорь Савчук, а просто защитник. Защитник да. этого да, сайта. Да, дело в том, что я на протяжении уже почти 2 лет использую этот сайт. Я доброволец, я принимаю участие в АТО. И этот сайт, чтобы все понимали, он помог... задержать, помог идентифицировать очень большое количество террористов. Они были привлечены к ответственности. И более как бы полезного и важного ресурса именно в этой работе я не вижу, чем «Миротворец». Давайте мы сначала все-таки вернемся к тому, что закрытие все же произошло не из-за наполнения сайта до того, хотя, по моему мнению, и этот вопрос тоже стоит обсудить, а из-за последнего скандала с опубликацией списка журналистов, аккредитованных в так называемой ДНР. А Настя Станков, в частности, там была и тоже в этом же списке есть. Не-не-не. А почему тебя нет, не знаешь? Не акредитовувалась, мабуть. Ну, я була в Донецьку востаннє, в кінці травня 2014 року. Пам'ятаю, що знімала там, як грабували, вже пограбоване супермаркет «Метро», який знаходився найближче до Донецького аеропорту. Власне, ми показали, як поводяться бойовики ДНР. Також ми показували і тіла, які вивозили, це теж були бойовики в ДНР, це перші обстріли аеропорту, тоді аеропорт, звичайно, контролювали українські військові. Але так, я не була акредитована жодного разу, і мене, звичайно, там немає. Я є на інших списках, це «Антикор», чи як він правильно називається? Да, «Антикор» – це ті списки, які якраз... в так званих ДНР, ЛНР, антимайданівці тоді ще публікували, типу, журналістів-зрадників за їхньою думкою. Тобто тих, хто висвітлювали негативно, на їхню думку, Майдан. Тобто я є в протилежному списку. Але, тим не менше, багато, звичайно, моїх колег є журналісти там громадського телебачення, яке я представляю. Зараз вони там не працюють, але працювали. Це Катерина Сергацькова, яка, наприклад, написала чудовий матеріал про батальйон «Восток», з кого він складався, цей батальйон з кадирівських найманців і так далі. Я вважаю, що це не менш важлива інформація для українського суспільства, аніж ту, про яку говорить ваш гість. Я одного не розумію, чому сайт «Миротворець» мусив публікувати дані сепаратистів, а не передавати їх в СБУ, і якщо пан гість є добровольцем, чому військовим, власне, СБУ не передавали ці дані, і вони не затримували сепаратистів. Я просто не розумію, справді, такої необхідності публікувати дані будь-кого в публічний доступ. Тому що, як бачимо, оце зіграло дуже негативну роль та в невмілих руках. От нібито якісь патріоти-волонтери публікували бази журналістів, не розуміючи, до чого це може привести. І це привело до міжнародного скандалу. Ігор Савчук, вам є що відповісти? Я приведу примір. Буквально неділю назад на одному з КПВВ Луганської області був замечен підозрілий чоловік. Он шел в направлении, ну, он шел с документами, ну, в направлении для пересечения КПВВ и перехода на украинскую территорию. Увидев флаг миротворца, он был, ну, ранее повешен там флаг, человек развернулся и пошел в обратном направлении. Пройдя некоторое время, он повернул и решил перейти в другом месте, там, где нету КПВВ, то есть спросил, ну, скажем так, в другом месте он решил перейти. Машина пограничников проследовала за ним, его задержали, его привезли на КПВВ, проверили по всем абсолютно базам. Его, он был чист везде. Не было его ни по Армору, ни по базе СБУ, ни по базе пограничников. Проверили по «Миротворцу», он там был. Скажем так, значит, есть просто, я просто объясню вам некоторые нюансы. Есть законодательство, есть законодательная, скажем так, база,
которая подразумевает полное доказательство причастности человека к тем... Для этого должен быть суд. Но есть объективные, допустим, причины, селфи с автоматами на те, на, ну, в районе боевых действий, с техникой и так далее. Игорь, ну сейчас же мы говорим не о боевиках. Так, а що сталося з цією людиною? Її затримали, і потім відкрилось уголовне впровадження, і почалось розбирательство. Так, а чому це кримінальна справа не була би порушена в іншому випадку? Ну тут погано працюють спецслужби, чому волонтери, миротворці не передають бази даних в СБУ, чому не передають прикордонникам на КПВВ? Чому це публікується відкритий доступ? Так, для чого ця інформація, передані, якщо вона повинна бути в спецслужб, ця інформація, а не в відкритому доступі? Вона є у спецслужбі. А для чого вона в відкритому доступі? Она есть у спецслужб, она есть... Ну, бачим, я вам что просто, немає. Я вам так, просто, бачим, что немає. Я вам просто расскажу. Сказали про цю людину. Я вам просто кажется, покажу, что нас с Димой можно выйти из студии. Я покажу сейчас статистику. Вы понимаете, есть еще такой эффект превентивный. Я сегодня публиковал статистику из Google Trends, откуда идут посетители миротворца. Так вот, подавляющее большинство этих посетителей – это Донецкая, Луганская область. То есть люди... А у вас откуда данные, кто идет на миротворец? Да, я вот тоже. Google Trends. Google Trends. А, через Google. Да. Google Trends. Mm. Есть такой сервис. Да, мы тоже подивимося, чи можна через Google Trends кожному. Слухайте, пане Ігоре, але я тут, я перепрошую ведучих, ви кажете, що ви доброволець, а можна конкретніше, якого... Я с лета 14-го года принимал участие в АТО в составе батальона «Киев-2». А зараз? В ноябре нас вывели, и как бы уже, в принципе, я не нахожусь там какое-то время. Так чем вы зараз займаетесь? Зараз у нас сформировался полк «Киев». Так, а як вам цей миротворець допомагає затримувати людей? А що це за полк «Київ»? Я знаю, що Київ – це з «Київ-1» і з «Київ-2» складається. Да, і там бійці все-таки міліції. Ви в міліції? В поліції. Ви в поліції служите? Ми приходили туди добровольцями в 14-му році. Тепер працівник поліції? Ну, я не знаю. Охороняти Верховну Раду я точно не буду. Ні, ви працівник поліції чи ні? Зараз так. Тобто ви дійсний працівник поліції? Дійсний працівник поліції. Ага, не доброволець. Тобто, так, друзі, але давайте повернемось до нашої теми все ж таки. Пане Ігоре, те, що ви розповіли, стосується там відвертих бойовиків. Ви сказали фотографії із зброєю і все таке інше. Але зараз ми говоримо про журналістів. Так? Журналісти, У мене тоді питання до вас, до обох і до Насті також. Яким чином це вплинуло на тих журналістів, дані яких оприлюднені? А наскільки це зашкодило або навпаки допомогло, там, скажімо, серед них знайти якихось там, не знаю, шпигунів, та, які, можливо, діють на території України. Будь ласка, Настя. Я лише одну рим... Слухайте, ну, а як ви так говорите, я не є в списку для мене, але мені вже нашкодило тим, що виявляється висловити якби протест проти того, що порушується закон про приватність особистих даних, так? Це закон України, і що порушують його, я так розумію, волонтери-патріоти-хакери, а не представники так званої Донецької Народної Республіки. Ще також цікаве питання... Так, ти вже названа, якщо що, антиукраїнським настроєним журналістом. Так, я, по-перше, названа антиукраїнським налаштованим. Мені пишуть про те, що мене треба, щоб поліграф пройшов, я пройшла поліграф на предмет державної зради і так далі, і так далі. І, звичайно, це якісь неприємні дуже моменти, м'яко кажучи, але я розумію, що очевидно, у всьому винні журналісти, в тому, що відбувається війна, це таке цікавий новий нонсенс. Це традиційно, це завжди так? Так, це дуже цікава тенденція зараз в Україні, на жаль. Мені дуже неприємно, що так. Я не можу сказати за всіх моїх колег, але знаю, що декому, хто є в списках, приходять, звичайно, жахливі смски, дзвінки, навіть з погрозами. Ну, це, м'яко кажучи, неприємно. Але річ навіть не в телефонах опублікованих, а в тому, в цій прив'язці, що
Всі співпрацюють з терористами, розумієте? От оця, от цей момент, це, знаєте, це таке стравлювання людей між собою, стравлення українців, стравлення журналістів, і це дуже нехороша історія для нас всіх, я думаю. Ігор? Ігор Савчук. Ну, я хочу сказати, що все-таки персональні дані – це не телефон і ім'я, а персональні дані – це несколько більш широка інформація, це национальность, образование, семейное положение и так далее, То есть нет, там, ну, вы понимаете, но, то есть не менее, совсем это подходит. Первое. Второе. Давайте ваш телефон опубликуем. Пожалуйста. Скажите, будь ласка, мой телефон везде опубликован. Скажите его, будь ласка, зараз. Ну, 0, в эфире. Пожалуйста. 093-261-3092. Игорь Савчук, звоните. Давайте можем вернемся к вопросу. С кем угодно. Вернемся к вопросу, как по-вашему повлияло это на журналистов, те, которых обнародовали имена, фамилии, телефоны? Закончу свою мысль, что, во-первых, данные были опубликованы еще до этого самими представителями ДНР. Вот. Это в 2015 году еще была опубликована эта информация. И, да, сам. Это опубликовано было таким, как же оно называется? В общем, их ресурсы наверняка менее популярны, нежели Facebook Антона Геращенко. Да, причем такая же подобная, даже более широкая информация публикуется на сайте МИДа России, Российской Федерации. Тоже никто об этом как бы не... Ну, напереймається. На сайті МІДа Російської Федерації. З телефонами і імейлами? Да, публікується... Даже более широка інформація лична. Ті, хто акредитований в так називаємих ДНР? Или те, кто аккредитованы в России? Те, кто аккредитованы разные в России, вещи. Да. Ну, вот у нас момент. Ирина Ромалейская аккредитована в Российской Федерации. Боюсь, да? Что я тоже уже встану в ряд, значит, пособников. Смотрите, следующий момент. Налаштованных журналистов. Следующий момент. Как бы люди, которые передавали эти данные террористам, свои персональные данные, они не передавали данные телефона и имени. Там очень сложная анкета для заполнения. Я просто ее могу показать, жалко, мы не на телевидении, но там анкета просто вообще настолько подробная. И чтобы пройти эту аккредитацию у МГБ ДНР, так называемого, нужно пройти через... вернее, чтобы пройти именно эту аккредитацию, нужно именно пройти проверку МГБ ДНР. То есть просто так обычный журналист, там, патриот, такой вот, как Настя, например, он еще неизвестно, попадет ли туда. Ну, я вас умоляю. Алена Лунькова, журналист СТБ, моя подруга, которая там прошла эту всю аккредитацию, папа военный, действующий военный украинской армии, значит, и так далее. Значит, за ней не числилось каких-то таких вот анти-ДНРовских или антироссийских, или каких-то подобных высказываний. На связи, давайте мы еще раз подключим к нашему разговору. На связи у нас заместитель министра информационной политики Татьяна Попова, которую на сайте, в общем-то, «Миротворец» опять-таки назвали, что она возглавляет как раз антиукраински настроенных журналистов. Татьяна, здравствуйте. Здравствуйте. А ваша реакция на сегодняшнее событие, на то, что сайт закрылся? Ну, сайт еще не закрылся, насколько я вижу. Он только объявил о своем закрытии. Пока что ничего не закрылось. Вот. И база до сих пор есть в доступе. Я очень надеюсь, что базу уберут, но я против закрытия самого сайта. Остальные проекты, которые они делали, на мой взгляд, достаточно полезны. Ага, расскажите, почему, на ваш взгляд, полезно то, что некие неизвестные никому люди публикуют непроверенную информацию, неподтвержденную решениями судов и с публикацией личных данных? Насколько я знаю, их базой пользовались также наши спецслужбы для того, чтобы потом уже проверять, в том числе и в судах, эту информацию. Тетяна, должна ли она быть открытая настолько, насколько она была у них открытая? Но то, что ведение такой базы полезное дело, это факт. Тетяна, а чому, власне, це Настя Станко? Ну, треба було опублікувати дані будь-які, а не передавати просто Службу безпеки України прикордонникам. От я цього не можу зрозуміти. Ну, тобто, все-таки є закон, зрозуміти. І якось, ну, не мав би він, і ми ж знаємо цю історію про... пані Лутковська, так, яка оприлюднювала щодо Олеся Бузини, що після публікації їхніх адрес, ну, тобто Бузину саме вбили. Звичайно, я не знаю, чи це пов'язано, і можливо, і не пов'язано, але просто, ну, ми ж розуміємо, що таке
доступ до інтернету всього, і хто може читати, що можуть бути неадекватні люди і так далі, і в невмілих руках, а все-таки спецслужби, ну, не просто ж так в країні працюють, вони ж фахово працюють і можуть оцінити, хто терорист, хто не терорист, хто сепаратист, хто не сепаратист, і вжити правильних заходів, мені здається. Ну, я так думаю, що вони будуть в файналі це робити. А поки що от ми отримали декілька днів скандалів на міжнародних ЗМІ, в українських ЗМІ і в соціальних мережах. Тетяна, еще отреагируйте как-то на то, что вас там назвали возглавляющей антиукраински настроенных журналистов. Ну, мені, чесно кажучи, дивно чути, що там, я не знаю, Сергій Мусаєва чи інші журналісти, які вказані в цьому переліку, є антиукраїнськими. Ну, чесно, ці люди, мені здається, довели свою проукраїнськість і відданість Україні дуже давно. Тетяно. Я ніде не працювала, перша людина, яка прийшла до мене порадитися, наприклад, що робити в Криму у лютому 2014 року, це була Сергій Мусаєва. Тетяно, на вашу думку, як може бути вирішений зараз цей конфлікт? Я дуже сподіваюся, що база журналістів буде видалена, сайта «Миротворець». Сподіваюся, що без сайта «Миротворець» буде видалена, ну, я маю на увазі, не повністю видалений весь сайт, а тільки база журналістів. Але це вже залежить не від мене, а від тих, з ким вони там працюють. Дякуємо вам. З нами телефонним зв'язком була Тетяна Попова, заступник міністра інформаційної політики. І в зв'язку з цим хочемо запитати у наших гостей, чи є цей прецедент показовим, щоб насправді подібні дані передавалися напряму спецслужбам, а не оприлюднювалися у вільному доступі, пане Ігоре? Я хотів закінчити по поводу превентивного іменно дія сайта. Как я уже сказал, огромное количество людей посещает сайт с оккупированной территории. И находя себя просто в этих списках, очень многие боевики, которые в 2014 году, например, он ходил с автоматом на блокпосту, там стрелял в украинских военных, он это видит и принимает решение определенное, стоит ли ему ехать в Украину, или стоит ему все-таки ехать куда-то в Россию. Правильно, но смотрите, вы опять говорите о боевиках. Мы сейчас не о боевиках говорим, это отдельный проект. Сайт «Миротворец» содержит 60 тысяч человек, боевиков, террористов и их пособников. Сколько было случаев, что в эти списки попадали люди, которые не имеют отношения к боевикам? И кто решал, что они имеют отношение к боевикам? Кто брал на себя роль судьи? Сайт поддерживается большим сообществом волонтеров. Все решения принимаются коллегиально. И он не может, никто авторитарно никому ничего не навязывает, что вот это... Я так розумію, це представник сайту, Ір. Просто мені дуже складно з гостем бути, гість відповідає за сайт, розказує, що це волонтери, хто як працює. Тому що це проста інформація, яка достатньо много в доступі. Я, наприклад, цією інформацією не володію, хоча кілька днів... Ні, слухайте, я кілька днів шукала, хто ж волонтери сайту, я хотіла, коли з'явилася ця інформація, по-доброму попросити їх просто зняти цей матеріал, і ми би могли все забути. Более того, скажу, що ми зв'язувалися, але це не вдалося. Ми зв'язувалися, питали зв'язатися з чоловіком по фамілії Зайцев. Ми пробували зв'язатися з чоловіком по фамілії Зайцев. Він є в Фейсбуці, є на Цензорі. Була, да, Роман Зайцев, бувший сотрудник спецслужб. І там підписан як... Директор «Миротворца», да? Он начинал этот проект. Я ему написала в Фейсбуке, это оказалось без ответа. Связалась с Геращенко, с Антоном Геращенко, понимая, что у него наверняка есть телефон этого человека, который скрывается под фамилией. Антон Геращенко один из кураторов, бо сам він каже, що він не має відношення до цього. Не має відношення жодного до прийняття рішень, але він підтримує так чи інакше цей проект. Друзья, сейчас у нас есть... Настя, одну секундочку. У нас есть слухач из Луганска, да? Вы нас чуете? Представьтесь, будь ласка, и чи відомий вам сайт «Миротворец»? Здравствуйте. Я звоню с Луганщины вот по поводу этого сайта «Миротворец». Я только не могу понять, почему же, кого боятся журналисты.
Представьтесь, имена, пожалуйста. Которых там опубликованы, кого они, собственно говоря, боятся. Когда они, ну, у меня такое впечатление, что они боятся киевской хунты. Если неадекватные люди, ну, знаете, они работают на территории, которая вообще забита неадекватными людьми, вооруженными до зубов и по уши в крови. А сам факт получения аккредитации, вы понимаете, они тем самым как бы признают эту государственную ДНРовскую, ЛНРовскую институцию. И наверняка, когда им дают аккредитацию, они тоже какие-то о себе данные сообщают. Как вас зовут? Как вас зовут? Наталья. И вы откуда, Наталья? С какого именно населенного пункта? Старобельск. Да, продолжите свою мысль. Вот, и я думаю, они же тоже называют какие-то свои данные, и они этого не боятся. То есть они, как бы вы ни крутили, но тем не менее, элемент сотрудничества с незаконными властями, когда журналисты говорят, а мы освещаем объективную ситуацию, получается, что им разрешают объективность. Выходит там демократия, права человека на оккупированной территории. Понимаете, это такие противоречия. Я думаю, что их для того не аккредитировали, чтобы они там сообщали на весь мир, что там русские, что там делается на самом деле. Наверное, какой-то элемент лояльности видят в тех журналистах, которым дают аккредитацию. Спасибо, Наталья. Понятно, спасибо ваша мысль. Спасибо большое, У нас Настя... есть Настя Станко. Да, Настя, отреагируйте, пожалуйста. Ну, очевидно, такі телеканали, як Reuters, і Associated Press, і Al-Jazeera, які там працюють акредитовані, це теж, ну, якби люди, які необ'єктивно висвітлюють з погляду нашої додзвонювачки, а співпрацюють з терористами. Але я не про це. Мені цікаво, як в Старобільську дізнаються інформацію про те, що відбувається в Луганську, в колишньому, ну, якби в досі обласному центрі, я так розумію, бо ми ж все-таки вважаємо, що це територія України. Я сподіваюся, що там живуть українці. Громадяни, просто вона зараз окупована тимчасово. Так от, як вони дізнаються, що з розвідки даних, тобто їм і цього вистачає, чи все-таки вони намагаються якусь інформацію отримати? Бо я, наприклад, була в Старобільську неодноразово, коли була там загроза, що так звана ЛНР піде далі, так, я була в Щасті, і люди дуже потребували інформації про те, що відбувається там, в Луганську, бо там були рідні, жили і так далі, об'єктивної інформації. Те, що об'єктивної інформації не було, заставляло людей, наприклад, коли ми бачили, як вони виходять з обстріляного Луганська, щастя, що вони перелякані, вони боялися три дні вийти на територію, яка контролюється українською армією, тому що їм розповідали російські ЗМІ, що там зразу вбивають на блокпосту українські військові всіх. І це через цю брехню люди могли попасти під обстріл в своїх власних будинках, коли було реально дуже складно. Брехали так російські ЗМІ, але якби там були об'єктивні медіа, а вони там були, якби люди могли повірити їхній інформації, можливо, це б не так зашкодило їхньому життю і здоров'ю, як зашкодило тоді. І ми мусимо, ну, давайте подивимося, ми хочемо знати інформацію, чи нам буде достатньо розвідки, даних Генштабу, які дуже часто не збігаються. Це цього нам досить? Ми не потребуємо чесної інформації відкритої. Ну, окей, давайте. Тоді чим ми відрізняємося від того, що розповідають там так звані російські журналісти? Це була Анастасія Станко, журналіст громадського телебачення, Ігор Савчук, спеціаліст в інформаційних технологіях. Сотрудник, титр треба поправити. Я не сотрудник центру миротворців. Сотрудник Міністерства внутрішніх діл. Не Міністерства внутрішніх діл. Я ще раз хочу сказати, що я доброволець, який йшов іменно на війну. Ви ж сказали, що ви поліцейський. Да, я доброволець, який йшов именно в батальон добровольческий Киев-2. Ну, вот, но по когда уже а я этот... дочка, дружина и так далее. Але зараз вы, я так разумею, полицейский. Этот, да, этот... Вы працівник поліції? Да, зараз уже працівник поліції. Офіційно влаштовано. Офіційно. Тобто вот... до сайту миротворець мають люди давайте, з Киев-2. Давайте у нас еще коротко, у нас еще есть новости, поэтому я прошу вас отреагировать на мнение нашего звонившего. Мнение такое. Я полностью согласен с тем, что сказала женщина. Не может пройти журналист нелояльный и не, скажем так, такие люди, ну, которые проходят там аккредитацию, все-таки их проверяют. И очень тщательно. Вся система, это информационная ДНР, она курируется... Ну, вы же слышали, кто там был. Ну, правда, люди, которые она... снимали о чеченских батальонах, о батальонах... Я знаю, кто там был. Там, скажем так, этот список, где-то половина этого списка, это просто сепаратисты. А остальная половина? Есть, и кто решает, сепаратисты ли они? Ну, скажем так, ну, люди, которые откровенно, я вам просто могу привести пример высказывания этих половина? Людей.
Остальная половина, еще раз говорю, это люди, которые пришли и прошли аккредитацию. Никаких выводов больше нету. Выводы должны сделать люди, которые... Сайт «Миротворец» выводы делает. Игорь, ну мы говорим вот о чем. Называет их людьми, которые пособничают. Кто должен делать эти выводы? Антиукраинские, ну что? Сайт «Миротворец» не является какой-то судебной или обвинительной инстанцией. Сайт «Миротворец» — это исследовательская организация, которая затем предоставляет информацию компетентным органам. Ну, от дослідила, що антиукраїнські налаштовані. Подождите, вона дослідила, це написано на сайті. Вона дослідила те, що люди співробітничали з ДНР тем образом, что они там прошли аккредитацию. Аккредитация, еще раз повторю, что все-таки пройди аккредитацию. Я проходила аккредитацию в Российской Федерации. Но являюсь ли пособником врага? Не будучи еще в состоянии как бы военного конфликта. Нет, сейчас. Ездила в Грозный для того, чтобы освещать суд. Друзья, мы так можем два часа сейчас провести, да, проговорить два часа. Вы мне скажите, пожалуйста, каким образом... террористическая организация. Каким образом вот этот конфликт будет сейчас решаться? То есть нас ждут судебные иски? Та не являється терористичною організацією. Верховна Рада такого рішення не прийняла. Ну, це не до нас питання. Це до Верховної Ради. Депутати теж антиукраїнські налаштовані. Слухайте, по-моєму, прийняв парламент рішення. Ні, я дуже займалася цим вопросом. У нас в законі сказано о том, що этим може прийняти таке рішення, може суд, но не прописан закон, по которому хто може обратитися в суд і, соответственно, подати це заявлення. І поэтому дане... законопроект подавался 4 раза, и 4 раза снимался с голосования. Ну, такое. Есть заявление Заряна Шкиряка о том, что он пишет, это советник министра внутренних дел, Зарян Шкиряк пишет, на жаль, миротворец припиняє роботу, це реальна втрата в інформаційній війні з російським агресором. І далі каже про те, що втім це не кінець. Найближчим часом запуск нових інформаційно-технологічних проєктів з антитерору та протидії загрозам національної безпеки. Він проанонсував. І нашим журналістам із служби новостей вдалося дозвонитися Заряну Шкиряку і небольшой його коментарій по этому поводу можем услышать сейчас в эфире. Ребят, ну вы взагалі, вот вы журналисты, и дату назвать, срок, уже відразу, сайт тільки закритий. Почнуть відкривати, я думаю, що все побачите, почуєте, як будуть відкриті. Треба, слухайте, ми вже вивалили з ефіру, насправді. Я бачу, що ми тут не знайдемо якогось консенсусу. У мене лише питання, чи зробимо ми висновки, що подібну інформацію потрібно надавати в ті органи, в компетентні, які цим займаються, в СБУ, зокрема, а не оприлюднювати одразу і не викидати в публічний простір. Я ще раз повторюю, що сайт також має превентивне значення. І дуже багато було заподіяно злочинів таким чином. Це дуже такі... Не заподіяно серйозний... злочинів, я так розумію, а запобігли злочинів. Запобігли, да, запобігли. А як ви про багато знаєте? Оце теж для мене. Ви не співпрацюєте з сайтом «Миротворець», але знаєте, що багато вдалося запобігти злочинам. А багато тому це скільки? Що, тому це 30, що... 10, це 33, це 333. Ну, це людина ж в поліції, мабуть, був... якась статистика у вас тому, існує. Так, тому що я постійно на протязі 14-15 років був на лінії зіткнення. Ні, я скажем так, по на лінії зіткнення. Я їздив, я був на багато де я був. Я теж багато тому... де була. Слухайте, це вже якась персональна розмова, друзі. Давайте все-таки дуже коротко, чи насправді ми робимо висновки з цього? В будь-якому випадку треба шукати якийсь вихід, якийсь консенсус. Я думаю, що цей консенсус знайдеться. А сайт «Миротворець» – це дуже важливий і дуже дієвий проєкт, який приносить свої плоди. І зрозуміло. Дуже мало таких плодів. Зрозуміло. І дуже коротко, Анастасія Станко. Ну, які висновки? Про те, що можна порушувати закон, можна публікувати персональні дані людей, їхні мобільні телефони в мережу і називати їх при цьому посібниками терористів, щоб різні люди здебільшого неадекватні, я так розумію, тому що от журналіста прив'язали до посібника терориста, хто йому може дзвонити і з якою метою. Це зразу якби зрозуміло. Тобто дискусія, я не бачу дискусії в тому, що можна порушувати закон. Тут нема дискусії. Не було слова посібник, не було слова посібник. Я скажу, що совєтник співпрацювали. Ну, так а що, не так?
Давайте мы подведем этот все-таки итог тем, что советник министра внутренних дел, фактически имеющий отношение к правоохранительной системе, высказывает сожаление по поводу того, что сайт, который, по сути, нарушает украинский закон, заявил о прекращении своей деятельности и анонсирует появление еще одного подобного проекта. Дякуємо, друзі. Слухайте, ну ми маємо завершувати цю розмову. Та з нами були Анастасія Станко, журналіст, та Ігор Савчук, представник Міністерства внутрішніх справ. Дякую дуже. Якого міністерства? Поліція не являється міністерством. Національної поліції. Так, а національна поліція в структурі Міністерства внутрішніх справ. Мене завжди це дивувало, коли кажуть, національна поліція не має відношення до Міністерства внутрішніх справ. А до якого? Добре. До Міністерства оборони має відношення? Ні, звичайно, це структура. Підпорядковується. Давайте перейдемо к нашій...